17 вересня українські рятувальники відзначатимуть професійне свято. До Дня мужніх і рішучих наша Вікторія Вахрушина підготувала серію сюжетів про героїв, чиї обличчя приховані під шоломами. Ми розпочнемо з Ростислава Васильовича Бельмаса. Він понад 30 років рятував життя та приборкував вогонь. Наразі чоловік вже на пенсії, однак покинути справу життя не зміг. І хоч на виклики вже не виїжджає, знайшов чим зайнятися. Ділиться своїм безцінним досвідом з молодими. Ось так з тренування розпочинає кожний свій ранок Ростислав Васильович. Бадьорість духу не втратив навіть у свої 55 років. Понад три десятиліття він провів у лавах рятувальників і тепер, каже, є чим поділитися з молоддю. Зараз тренує хлопців та дівчат до всеукраїнських змагань. Прийшов я простим пожарним, пройшов багато етапів. Був інспектором, і начальником караула, і начальником команди. Ну, багато було у мене должностей. На даний момент я вже знаходжусь як ветеран, я заслужений ветеран, на пенсії. Ну, продовжую, будемо так говорити, начате діло по сьогоднішній день. Досвідчений в гарній фізичній формі та з жорстким підходом до навчання. Так характеризують свого наставника молоді рятувальники, яких тренує Бельмас. Під його руководством ми прогресуємо, займали ми, спочатку ми були, без нього ми були 15-ті, з ним ми стали потім 8-ті, 5-ті, 3-ті і от останні соревнування 2-ті. Методика жорсткого виховання, потім, коли ми займаємо хороше місце, він нас, звісно, благодарить, хвалить, цілує, обнімає. А так, да, він старається жорстко з нами. Справу життя Ростислав Бельмас обрав ще з маличку, розповідає, ріс поряд із пожежною частиною і майже щодня спостерігав за тренуваннями героїв. Тож вибір професії був очевидний. Палаючи будинки, склади, поля, каже, на службі пережив зі своєю командою чимало. Про перші виклики та хвилювання згадує, немов це було вчора. Коли з'явилися тільки газові установки, газонаповнительні станції, і от пам'ятаю, ми виїхали в составі відділення на цю надзвичайну ситуацію, і я побачив пазик гарячий з 8 балонами наверху. Тогда еще было для всех это ново, но тем не менее я понимал, чем это грозит. Рух – це життя, все інше – гальмування. Я друге не вітаю, а тільки йду вперед. З таким гаслом чоловік крокує по життю ще зі студентських років. І за більш як 30 років, що присвятив приборканню вогню. Каже, жодного разу не пошкодував про свій вибір. Я, мабуть, судьбі благодарен тому, що в мене життя так сложилось, свела іменно з такими от бойцами, которые на пролом идут, не боятся огня. Ну, это стихия. Я когда сажусь в машину, у меня мурашки идут по коже, потому что это доставляет мне так, говорится, много адреналіна. Ще зі студентських років гріє душу рятувальника і його хобі. Ростислав Бельмас грає на гітарі та пише пісні. Каже, це його надихає та розслабляє. Жалко, що, звісно, часу не вистачає, тому що творчество настає тоді, коли от йде таке от внутрішнє воодушевлення. Но жаль, что не всегда хватает именно в это время взять ручку и блокнот и записать, накидать какие-то слова. Ростислав Васильович – автор більш як десятка пісень. І майже всі вони про нелегкі робочі будні рятувальників. По штурмовки до самого неба, добежать за 12 секунд. Эти парни в бойовках, они да еще требования слукавят и не подведут. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».